Жодного дня без провокації. Наказ про режим перемир'я бойовиків не турбує. Американський ракетний есмінець у порту Одеси. В Чорному морі стартує «Сібриз». Міні-субмарина для порятунку заблокованих у печері дітей. Ілон Маск запропонував допомогу. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. У Брюсселі сьогодні стартує 20-й ювілейний саміт Україна-ЄС. Напередодні президент України заявив, що сподівається на тверду позицію Європи щодо посилення тиску на Росфедерацію. Насамперед, у питаннях виконання мінських домовленостей, звільнення політв'язнів і загрози Північного потоку-2. На полях саміту Петро Порошенко зустрінеться з першими особами Євросоюзу – Дональдом Туском і Жаном-Клодом Юнкером. До офіційного початку засідання лишилося менше години. Матеріал від Олени Абрамович з останніми новинами з Брюсселя. Цьогорічний саміт уже 20-й, ювілейний. І на відміну від попереднього, який торік завершився в Києві без підписання декларації, цього разу сторони ретельно узгоджували підсумковий документ. Наприклад, пункт про необхідність розташувати миротворчу місію на Донбасі через заперечення однієї з країн ЄС із декларації вилучили. Але традиційно Євросоюз наголосить на невизнанні анексії Криму, відзначить прогрес реформ в Україні. І саме аби звірити годинники, тобто проаналізувати, чи виконані обіцянки обох сторін і відбуваються такі саміти. Йтиметься також про фінансове сприяння від Євросоюзу. Правда, очікуваного меморандуму про надання Україні мільярда євро макрофінансової допомоги не підпишуть. У Євророді пояснили, потрібні ще кілька тижнів праці, аби перейти до конкретніших перемовин щодо надання цих грошей. Про інші угоди стане відомо за підсумками саміту. Сьогодні, після 16-ї, за Києвом. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». До подій на сході України. Понад 20 разів російські найманці порушували режим тиші на Донбасі минулої доби. Відкривали вогонь з гранатометів та кулеметів. Під час обстрілу Південного поблизу Горлівки поранено українського військового. Сьогодні бойовики порушували режим тиші вже тричі. Втрат немає, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. На позиціях українських військових побували наші кореспонденти. Це відео російські пропагандисти назвали гучно ексклюзивом. Вони запевняють, що цей тунель нібито бойовики прорили під українськими позиціями в Авдіївській промзоні. І в разі прориву з боку ЗСУ найманці погрожують його підірвати. Що сіра, те й вовк. З іронічною посмішкою на такі залякування противника реагують захисники Авдіївки. Смішне таке відео. Ну, я ж говорю, шахтери, видать, свою роботу. Не викидають свій труд. Привыкли копать, это копают. Хай копают, может, нам легче будет. Тогда просто зайдем к ним тоже. Нам копать будет меньше. И на поверхні бойовики укріплюватись не перестають. Наблюдаем уже пару дней, как они окапываются. Ведут, чистят, окопают. Может, даже что-то строят, но не особо видно просто. Видим, как меркают лопаты, короче. Вот так вот кидается земля. Появились новые насыпи. Там. У них есть в основном на господарке такая называемая рабочая сила. Это может быть либо наши пленники, либо какие-то их ребята, которые в чем-то проштрафились. Вот. И да, они действительно не работают. Они копают, строят, носят, подносят боекомплект. Не знаючи, хто саме ці копачі, бійці тільки спостерігають за інженерними роботами. Та й перемир'я зв'язало руки. Він тут навіть цілий. Патронник загнаний. Ну, ні, стріляний. Але якщо противник починає стріляти прицільно, кулемети наших захисників теж не мовчать. Прицільно – це коли вже доповідають, що в баніси залітають. Ви бачили, що баніси побиті. Тобто це вже називається прицільний вогонь. Тобто треба вже огневу точку подавляти, тому що це вже, ну, як би, є варіант, що залітить і когось поранить. Цю стрілянину найманці ведуть з другого поверху будівлі ринку. Там є вікна на второму етажі. И по вот этих вот окон работает снайпер. То уже когда мы его видим с того места, когда он начинает отрабатывать, он быстренько снимается, перебегает, и мы уже вспышку видим с другого окна. Крім стрілецьких провокацій, найманці використовують заборонений прийом. Нашпиговують снаряди цвяхами, кульками, щоб завдати якомога більше збитків. Вот, что нам посылают. Вот этот возик висит возле крестиков. Вот этим заряжают грязные заряды. Это очень грязно и нечестно. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал «Інтер».
Масштабні міжнародні навчання «Сібриз-2018» стартують сьогодні на півдні України. Військові маневри триватимуть 12 днів в акваторії Чорного моря і на території Одещини та Миколаївщини. Участь у них візьмуть кораблі ВМС США, а також моряки румунського, турецького і болгарського флотів. Молдова та Грузія делегували на навчання морських піхотинців, Канада та Великобританія – спецпризначенців та водолазів. «Сібриз», нагадаю, проводять щорічно з 97-го року. Через рясні зливи на понад півметра може зрости рівень води у річках басейну Дністра, Пруту і Сірету, попереджають рятувальники. Зливи зі шквалами сьогодні прогнозують майже по всій території країни, крім Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей. Дощитиме до п'ятниці та спека не спадатиме. Вдень температура подекуди сягатиме 34 градусів. Аутсайдери медреформи на Закарпатті договори з сімейними лікарями підписали лише 17% пацієнтів. Місцеві медики пояснюють, у гірських селах просто немає комп'ютерів та інтернету. Як будуть вирішувати проблему, дізнавалися наші кореспонденти. Я запишу ваші паспортні дані. Ось так ручкою у звичайний зошит занотовують дані пацієнтів в сільській амбулаторії Ставного. Тут немає інтернету. В електронну базу інформацію медсестра переносить у себе вдома, де є інтернет, хоч зв'язок часом і нестійкий. Я вам передзвоню і той код ви мені продиктуєте. Добре? Ну, щоб ви це не напудили, бо є люди, які не розуміють, що то є. Я знаю. Процес підписання договору з пацієнтом замість кількох хвилин забирає кілька днів, скажеться лікар. Наразі у електронну базу внесли відомості лише про 200 пацієнтів. Натомість медпослугами тут користуються майже 2000. Проблема із самим підключенням цього інтернету – це гірські умови проживання людей. Не від нас це залежить. Це залежить від адміністрації, від місцевих органів самоврядування. Коли буде інтернет в амбулаторії Ставного, місцева влада не знає. Не підключені до мережі 5 із 8 сільських амбулаторій Великоберезнянського району. А ще не вистачає 13 комп'ютерів. 150 тисяч треба, щоб підвести, треба інтернет в тих 5 амбулаторій. Там якісь особливості підключення, бо то є гірські амбулаторії. У медичній субвенції цих коштів не передбачено. Ми виходили з ними з клопотаннями на районну раду, на адміністрацію. У них таких теж коштів не передбачено. І як то буде далі, я не можу вам сказати зараз. Але відсутність інтернету та комп'ютерів – це ще не всі проблеми. У закарпатських медиків досі не підписані угоди з Національною службою здоров'я. Це новий орган, який контролюватиме дотримання умов договору між пацієнтом і лікарем. І здійснюватиме виплати медикам за обслуговування хворих. Міністерство охорони здоров'я встановило тариф, який буде оплачуватися, іти за кожним пацієнтом. Це 370 гривень на одного. Якщо не буде укладена угода із Національною службою здоров'я України, то на таких пацієнтів буде йти лише 240 гривень. Якщо пацієнти будуть звертатися до лікарів, які не уклали угоди, то вони не зможуть отримати направлення до вузьких спеціалістів у лікарні. З 20 медустанов угоду з Нацслужбою здоров'я підписали тільки дві. У решти медиків на це залишилося 5 тижнів. Юлія Касян, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Сотні глядачів, десятки художників, режисерів, акторів та поетів. Цими вихідними у Немішаєвому на Київщині відбувся третій міжнародний фестиваль театрів «Остен Сакен». Чим дивував театр без сцени цього року, бачила Іванна Іліна. До вже традиційного театрального дійства цьогоріч долучились не лише професіонали своєї справи, а й новачки. Один із них – Руслан. Хлопець каже, раніше був на фестивалі у якості волонтера, а тепер вирішив взяти участь сам. П'єса «Цвіти та коріння» Євгена Марковського. В голові виношував десь близько місяця, а потім зібрав акторів зі своїх знайомих. І ми зробили це, там не потрібне якісь входження в образи, так, все живе, все, що ми бачимо навколо. Театральні події фестивалю різнопланові. Юля разом з командою привезли вистави для дітей. В команді нас п'ятеро, режисер, три актори і актор, який сидить у нас на звуці. Це професійні актори, всі,
Зараз ми граємо в театрі. Цікаво попрацювати з дітьми не в театрі, не тоді, коли купують квитки, коли готові, а тоді, коли ти приїхав, ти не знаєш, який глядач. Відвідувачі від такої ініціативи організаторів у захваті. Ми приїхали в день ще перед відкриттям фестивалю. Сподіваюся, якщо наступного року буду долучатися до фестивалю, то, можливо, навіть ми проявимо якусь ініціативу і запропонуємо щось таке, якісь активності для дітей. Вхід на фестиваль – вільний. Це дає змогу людям не лише ближче познайомитися з мистецтвом, а й знайти нових друзів. У нас є оця певна унікальність, певна домашність на метову містечку і зовсім інший формат, який приваблює інших людей. Є така необхідність взагалі по всіх регіонах України, щоб все з'їжджалося не тільки в Київ або ще в великі міста, а культура, вона, можливість культурного спілкування, щоб вона була всюди. Утім, засновники готові до нових експериментів. Обіцяють, наступного року театр без сцени глядачів здивує ще більше. Іванна Ілліна, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Третій етап чемпіонату України з ралі відбувся цими вихідними у Києві та на Житомирщині. Урочистості влаштували у столиці, а перегони на спецділянках у сусідній області. Про боротьбу на шаленій швидкості. Анастасія Старовойт. Подивитися на черговий етап чемпіонату країни з ралі з'їхалося чимало любителів. В цьому регіоні змагання такого рівня не проводили вже понад 10 років. Учасники – 30 екіпажів з різних регіонів України – від Львова до Донеччини. Усі вони професіонали, тому до випробувань готові. Тут, як завжди, машина справна, ми виспались, все нормально, можна їхати. Готовність та злагодженість, за словами спортсменів, головна запорука успіху. Від механіків залежить те, наскільки автомобіль гарно підготований і він технічно справний. Від екіпажа залежить, як ми швидко їдемо. Один диктує, інший кермує. От від машини залежить, як вона себе поводить. Все в комплексі дає хороший результат. Секрет цього екіпажу у родинних зв'язках. Собі в напарники Ігор покликав не обикого, а власну дружину. Штурман і пілот, ну, вони повинні разом проводити більше часу трішки, чим в машині. Тобто, для того, щоб довіряти, довіра була друг до друга, воно допомагає. Спочатку він їздив дивитися на всі ралі, які відбувалися на чемпіонати України просто, як глядач. А потім вже його це зацікавило, він почав приймати наш таку вже участь безпосередньо. Ну і запросив мене бути штурманом, попробувати. Ну і так. Як вам? Мені подобається дуже сильно. І деякі змагань кажуть, асфальтними ралі вже нікого не здивуєш, у Європі їх вистачає, тому столичний чемпіонат вирішили вдосконалити. Колись це була досить потужна гонка, і ми за межі Києва не виїжджали, потім якось Київ почав забудовуватися. Щільність забудов стала більше, ми переїхали десь сюди. Чому? Тут унікальне покриття, тут гравій, все погодне і таке досить гарне. Організатори жартують, цього разу переможці отримують лише кубок і щиру подяку. Та вже в наступних етапах змагань можливість ділити цю ж трасу з чемпіонами інших країн. Анастасія Старовойт, Сергій Відмідь, новини, телеканал Інтер. Щонайменше 100 людей загинули через масштабні повені та суви ґрунту на заході Японії. Кілька десятків зникли безвісти. Дощі в регіоні не припиняються з четверга. Висока вода до дахів залила сотні будинків. Подекуди її рівень підіймався так стрімко, що люди не встигали вибігти з осель. 4,5 мільйонам місцевих жителів рекомендують покинути домівки. Зі стихією борються кілька десят тисяч рятувальників, пожежників і військових. Загиблих від негоди за час цих повеней – найбільше за останні 4 роки. У турецькій провінції Текирдаг потяг зійшов з рейок. 24 людини загинули, ще понад 300 постраждали. У поїзді їхало понад 350 пасажирів. Перекинулися кілька вагонів. У Міністерстві транспорту Туреччини розповіли, що аварія сталася через суви ґрунту внаслідок тривалих злив.
Операцію з порятунку заблокованих у печері дітей в Таїланді призупинили. Перерва потрібна, щоб підготуватися до наступного етапу. Напередодні евакуювали 4 підлітків. З операцією поквапилися через загрозу затоплення грота. З підземелля дітей виводили 20 водолазів з різних країн світу. Більшість підлітків не вміють плавати, їх довелося екстрено вчити користуватися аквалангом. Врятованих доправили до лікарні. Нагадаю, 2 тижні тому 12 юних футболістів разом із тренером вирушили на екскурсію в печери, опинилися у пастці. Нині заблокованими залишається ще 8 підлітків та їхній наставник. Ілон Маск показав відео випробування міні-субмарини, яку компанія SpaceX розробила спеціально для порятунку дітей з печери в Таїланді. Корпус експериментального підводного судна, зібраного з частин ракети Falcon 9, це порожня труба для постачання рідкого кисню. Завдяки невеликому розміру апарат здатен проходити вузькі ділянки тунелів печери, а для його транспортування потрібні лише 2 дайвери. Втім, влада Таїланду до проекту поставилася скептично, мовляв, не впевнені чи розуміють інженери Маска всю складність ситуації. Сьогодні у Туреччині відбудеться інавгурація Реджепа Ердогана. Для нього це вже 2-й термін як глави держави. Урочиста церемонія відбудеться в парламенті. Далі турецький очільник вирушить до президентського палацу. Там візьме участь у ще одній визначній для держави події – зміні устрою влади. А, зокрема, переході від парламентської форми правління до президентської. В Україні відтепер скасовано посаду прем'єра, а кількість міністрів скорочено. Новий склад Кабміну Туреччини стане відомий уже сьогодні. Пом'якшити критику і не використовувати агресивної мови щодо президента США Дональда Трампа. Відповідне розпорядження нібито отримали китайські ЗМІ від офіційної влади країни. Про це повідомляє місцеве видання з посиланням на анонімне джерело в уряді. Мовляв, попри ускладнення торговельних відносин через нові взаємні ввізні мита, США і Китай вважають за краще утримуватися від образ і відкритої критики лідерів обох держав. Австрія запровадила тимчасовий контроль на ключових прикордонних пунктах. Для проходження візуальної перевірки тепер водії зобов'язані скидати швидкість до 30 км на годину. Цей режим діятиме 4 дні до 13 липня на час проведення зустрічі глав МВС країн Євросоюзу в австрійському Інсбруку. До проблем біженців, за словами австрійських чиновників, це не має жодного стосунку. Британський міністр з питань Брекзиту Девід Девіс пішов у відставку. З якої причини, наразі невідомо. Втім, за даними ЗМІ, Девіс прийняв таке рішення після того, як британський уряд затвердив запропонований Терезою Мей план створення вільної торговельної зони між Сполученим Королівством та ЄС. Прихильники суворішого Брекзиту, до яких належить і Девіс, це рішення обурило. На їхню думку, така стратегія залишає країну в колишній залежності від Євросоюзу. У Великій Британії померла Дон Стерджес, одна з 2 отруєних нервово-паралітичною речовиною новичок. Тож поліція Сполученого Королівства розпочала кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». 30 червня Дон Стерджес та її приятеля ушпитали в місті Еймсбері, що за 12 кілометрів від сумнозвісного Солсбері. Спочатку лікарі думали, що у пари передозування наркотиками. Втім, після експертизи з'ясувалося, що вони постраждали саме від речовини групи новичок, такої ж, якою отруїли Сергія та Юлію Скрипалів. За попередніми даними слідчих, пара могла контактувати із зараженим предметом. Померла найстаріша жінка Європи, італійка Джузепіна Проджето. Їй було 116 років і 37 днів. Проджето стала 2-ю найстаршою у світі після 117-річної японки Чіхо Міяко. Джузепіна родом із Сардинії. Від 60-х років мешкала у селі під Флоренцією. Тепер, після її смерті, рейтинг найстарших жінок Європи очолила теж італійка Марія Джузепіна Робуччі Наргісо. Зараз їй 115 років і 110 днів. Маленька Америка на околиці Києва. Майже 2000 гостей зібралися на велетенський пікнік «Просто неба», щоб відзначити День незалежності Сполучених Штатів. Американське свято по-українськи бачила Ольга Клюєва. Мелодії кантрі, традиційне барбекю та ковбої-велетні на ходулях. Американські ковбої. Така символіка. Да, настоящого мужчини, так сказати.
американського. О, перші постріли. І, звичайно, кулінарний символ країни – американський пиріг. Яблучний пиріг спечений спеціально за рецептом американським. А ми не можемо розказати, це є наша таємниця, але надзвичайно смачний. Цей щорічний пікнік з нагоди Дня Незалежності Сполучених Штатів – обов'язковий світський раут для заокеанських бізнесменів і дипломатів. Та долучитися до американського свята в Києві могли всі охочі. Це прекрасне свято, це таке і сімейне свято, і можливість гамбургерів, хот-догів, шашликів. Це таке дійсно гарне свято, яке об'єднує людей, і ми дійсно раді, що ми можемо таке свято і сьогодні тут в Києві дати людям. Сьогодні хочемо тут розлігтися, щоб почувствувати, як виглядить Америка. Досить багато з моїх і колег, і друзів, і знайомих підтримують там і спільно святкують цей день з року в рік, тому я сподіваюся зустріти їх тут і поспілкуватися. Гості прийшли на пікнік не лише за гарним настроєм, але й щирою подякою тим, хто не залишив Україну у скрутні часи. Ми взагалі з усіма країнами дружимо, крім однієї, яка є зараз нашим ворогом. Мені здається, що це тільки на краще, коли такі заходи об'єднують людей. Заступник посла Сполучених Штатів в Україні одягнув на свято вишиванку у вигляді американського прапора. Ми підтримуємо Україну, суверенітет, незалежність. Це принципова позиція. Донбас – це Україна, Крим – це Україна. Після 6 годин танців, конкурсів, флешмобів та спортивних розваг розіграли головний приз свята – квитки до Сполучених Штатів. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Шоколадні цукерки з цвіркунів, посуд з міцелію і очисник повітря з мікроводоростей – це винаходи студентів Королівського коледжу мистецтв у Лондоні. Молоді науковці переконують, що їхні розробки покращать життя людства. Як саме? Дивіться далі. Їжа майбутнього. На виставці Королівського коледжу мистецтв у Лондоні одна з його студенток Крістіна Карбаджо представила шоколадні цукерки з цвіркунами всередині. Розповідає, для вирощування цих комах потрібно у 200 разів менше місця, ніж для розведення великої рогатої худоби. А от вміст протеїну у кілограмі цвіркунів та яловичини однаковий. З шоколадом усе виглядає доволі симпатично. Така їжа не викликає огиду і не відлякує. Коли ви думаєте про цвіркунів, у вас викликають неприємні асоціації. Але щойно ви розумієте, який потужний інгредієнт прихований в чомусь, що має привабливий вигляд і непогано смакує. А от студентка Джесіка Грегорі придумала, як із харчових відходів виготовляти речі для домогосподарства. З міцелію, який дівчина вирощує в скляних контейнерах, чашки і миски. А з харчових відходів – сумки. Спеціальна бактерія перетворює глюкозу з поживних речовин на целюлозу. Це інкубатор для міцелію, де можна вирощувати гриби. Потім ви збираєте міцелій і кладете його у форми для чашок або мисок. Такий посуд може замінити пластиковий. Інша система – це вани для вирощування целюлози. Ви додаєте бактерію у воду з овочевими і фруктовими відходами, а отримаєте целюлозу. А ось в цих контейнерах – мікроводорості, які живляться сонячною енергією. На їхній основі Андріана Насоу створила фільтр для повітря. 15 літрів цієї культури можуть нейтралізувати вуглекислий газ у кімнаті площею 15 квадратних метрів. Стільки ж, стільки й велике дерево або 35 домашніх рослин. Кожна з винахідниць сподівається на масове виробництво і впевнена, що її розробка зможе покращити життя людства. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». Чергове королівське свято у Британії. Сьогодні там мають охрестити сина принца Вільяма, герцогині Кейт, принца Луї. Таїнство відбудеться у королівській каплиці Сент-Джеймського палацу. Монарша родина прибуде у повному складі. Приїде королева Єлизавета ІІ, принц Чарльз із дружиною Камілою, а також принц Гаррі і його дружина Меган Маркл. Подробиці церемонії, розвиток інших подій вже ввечері. Наступний наш випуск новин традиційно 17:40. Тоді зустрінемось. Гарного дня!